Все свое детство, сколько я себя помню, я провела в Запорожской областной больнице. Замість іграшок вона мала респіратора. Оля з дитинства про такі пробіжки мріяти не могла. Від народження у неї була важка форма астми. Я постійно задихалась, мені не можна було бігати, пригати, ограничено двигатися, тому що малейше движення либо малейше змінення погоди могло спровоцировати приступ, зразу скора допомога. Вона не вправлялась фізкультурою, а від того мала багато часу на читання розумних книжок. Вже у 24 здобула дві вищі освіти, а ще через кілька років запрошення на високооплачувану посаду у нафтовій компанії Шотландії. Нині в тамтешньому Абердині у неї будинок та дороге авто. Однак 2 роки тому вона на кілька день заїхала до друзів в Україну і побачила те, що змінило її життя. Было на улице минус 25 градусов. Я помню, что я была одета как капуста, да, на мне было там 10 слоев свитеров. Я могла продержаться на улице максимум 10 минут, а они там живут. То есть им нужно выживать, при том, что им некуда пойти в минус 25. Дитячі очі змусили згадати своє дитинство, свій біль та свої страхи. Допомогти тоді могла хіба що теплим одягом. Цей візит до України змусив повертатися на батьківщину знову і знову. Врешті Ольга вирішила, будь-що допоможе безхатькам. Я десь прочитала о том, о запливі з Алькатраса, що ніхто ніколи не убігав, це дуже складний заплив, тільки самі сильні плавці це роблять. Ми посмотрели статистику з організаторами, сказали: "Гей, а ти знаєш, що з України ніколи ніхто не плив, і ти будеш, собственно, перша". На старт! Марш! Как для человека, который хочет научиться плавать, окей, это можно представить. Для человека, который хочет чего-то достигать в плавании, представить очень сложно. Для того, чтобы принять ее цель, мне нужно было поработать над собой в первую очередь. Ульяна Корнійко була першою, хто познайомив Циюкову зі спортом. Активні тренування 3 рази на тиждень спочатку не давали результатів. Были сложности совсем. Начали сложности с выдоха в воду, потому что он, оказывается, у нас не получается. Згодом Ольга зізнається, тренер цей готується втекти з Алькатрасу задля безпритульних дітей. Дізнавшись про це, тренерка збільшує навантаження вдвічі. Паралельно із цим Циюкова створює спеціальний фонд. На інтернет-сторінці пише: "Втечу з Алькатрасу за 10 тисяч доларів". Після кожного тренування перевіряла, скільки ж грошей вже пожертвували. Дуже багато було моментів, коли я готова все, як це... повесить очки, шапочку и сказать, что мне хватит. Я втікав з Алькатрасу 1000 разів, але це найжахливіше місце на землі. Педро Орденес – зірка у Сан-Франциско. У минулому один із найліпших плавців Каліфорнії, нині найліпший тренер. Саме він готує тих, хто наважився кинути виклик Алькатрасові. Коли я запитав, який у неї досвід, я неабияк засміявся. Усім, хто хоче переплисти з острова, я пояснюю. Басейн і океан – різні речі. Тут течій більше, ніж у мене пальців на руках. Понад 16 різних течій та температура не вище за 15 градусів. Педро пояснює схеми тренувань для майбутніх підкорювачів острова Тюрми. На своє останнє тренування прийшла і Оля. Неабияк хвилюється, бо воно найвідповідальніше. Я пояснив їй, як проходять течії і що вона відчує завтра у крижаній воді. І вона взяла цей виклик. Однак я переживав, бо бачив професійних плавців, олімпійських чемпіонів, які не допливали до фінішу. 6 ранку, затока Сан-Франциско. Човен везе першу українку на Алькатрас. Ми робимо коло навколо в'язниці, з якою ніхто не зміг втекти. Педро робить останні настанови. Він боїться і сміється водночас. Після висадження на берег Ольга спускається зі скелястих схилів Алькатрасу. Когда мы подъезжали только к Алькатрасу, вот я на него смотрела, я видела уже физически течение в разные стороны. Вот это было, и было страшно, потому что, опять же, оно сильное, оно непредсказуемое, ты никогда не знаешь, куда оно тебя унесет, и хватит ли у тебя сил его побороть. Кілька хвилин приборкування скель Алькатрасу і дівчина в воді до берега 3 кілометри за 15-градусної води, сповненої різними течіями. Пливе в супроводі 2 човнів. На першому – охорона від акул, на іншому – тренер Педро. Ми починаємо вести їх звідси. Зараз вона бореться з північною течією. Її відносить ось сюди. За кілька метрів протилежна течія має повернути її на маршрут. Перші 10-15 хвилин були дуже складні.
потому что пытался понять, куда тебе нужно смотреть. Опять же, было сложно, пока словила ритм. 20 хвилин після старту темп плавчині значно зменшується, дається знаки температура води. Ольга щораз більше зупиняється для відпочинку на човні «Зодіак» гурт підтримки. Good job, Olga. You can do it. Keep it up. Тренер Педро помітно нервується. Зараз його підопічна має перетнути один із найтяжчих відтинків. У руках у нього прилад, який показує силу течії в реальному часі. Зараз Ольга пропливає одну з найсильніших та найхолодніших течій, які йдуть до затоки з океану. Через це саме зараз вона бореться із ними. Боротися з ними доводилось і всім в'язням, хто колись намагався втекти зі скелі. Так у Сан-Франциско називають Алькатрас. Як в'язниця, острів почав працювати на початку 19 століття. Серед його в'язнів були й Аль Капоне, і Джордж Кулемет. Одначе лише одному з тисяч ув'язнених удалося переплести протоку. Проте його знайшли мертвим на березі. В'язні не могли втекти з острова, тому що не могли як слід підготуватися до запливу. Їх постійно мили гарячим душем. Тож вони не могли перебувати в крижаній воді і кількох хвилин. Півгодини після запливу найкрижаніша течія позаду, псується погода. Ольга з кожним метром сповільнюється. Урешті вона збивається з курсу та потрапляє на північну течію, яка відносить плавчиню до Голденгейту. Але я не розумію, куди плисти. Ось сюди, там, де маяк, там, де біла будівля. Там було саме складне течення, саме сильне. Я плила, наверное, минут 15 точно на месте. То есть ты плывешь, ты выкладываешься на полную и двигаешься вообще не на сантиметр. Човен спрямовує плавчиню на правильний курс. До входу в бухту, де і закінчується заплив, лишаються лічені метри. Тренер Педро про це знає і намагається підбадьорити дівчину. No finish, no vodka. На 45-й хвилині втечі Ольга досягає суходільної лінії. Знесилена, виходить на берег. Україна! Я плила, і на кожному грибку я просто улыбалась від щастя, то, що я наконец-то доплила, зробила. Це було, да, дуже хороший, сладкий момент. Звісно, потім було складно вийти на берег, тому що, да, не чуєш тіла. Thank you. Congratulations. I can't believe it either. Теж не можу повірити. Вона пропливла майже бездоганно, і все через те, що чула мене, і використала цей досвід проти течії. У Харкові 12 дня. Тут зібралися діти, задля яких Ольга і втекла з Алькатрасу. Після нього дітлахи переглядають кадри запливу. Вони ще не розуміють, що заради них зробила ця дівчина. Вони лише знають, вона їм допоможе. Вот здесь мы живем, жили раньше. Я убегал из дома, ну, потому что как бы, я не знав, хто мої родители настоящие. Костянтинові 20. Сюди він приходив, коли дізнався, що його батьки йому не рідні. Про це почув від безхатьків, які запросили хлопця у підземні апартаменти. Здесь спали двоє, ну, влюблена пара. На трубах, виходить, лежали всі остальні ребята. Щойно Костю знайшли, відправили до інтернату, але він звідусіль тікав. Та одного разу, коли приятелі безхатьки не поділились їжею, його знайшли люди, які походилися допомогти. Коли почав бігати з приюту, прийшов на южний, ну, знайома вона, говорить, типу, Кость, пішли. Познайомлю тебе з людьми, які тобі, ну, будуть допомагати, якщо що. Його привели сюди, відмили та нагодували. За безпритульними тут, у Харкові, доглядають вже 6 років. Психологи намагаються повернути їм зникле дитинство. Ребенку може бути 10 років, і він ні разу в житті не пробував шоколада, не пробував печенья. Ну, то есть не знает, как пользоваться там душем, никогда не видел в глаза ванную, например. То есть это то, то, что ожидаешь увидеть в Африке, например, но никак не ожидаешь увидеть в Украине. Успішна українка, яка живе та працює за кордоном. Після побаченого на батьківщині вона вирішує втекти з Алькатрасу, виконати надскладний заплив у 3 кілометри за 15-градусної температури води, аби зібрати грошей для цих дітей. Это же ваша страна. Неужели вам
не жалко детей, которые живут на улице? Вас любили, их нет. То есть неужели вы не хотите поменять их жизнь для того, чтобы, опять же, всем нам в Украине было жить комфортнее? Когда уже Ольга начала выставлять как бы свои видео, фотографии, тогда уже было понятно, что она не отступит. Наталія перша, кого бачать діти, які приходять поїсти та погрітися до центру. Саме вона пояснює їм, що таке ділитися та поважати одне одного. На кухні у центрі висять фотокартки Ольги, де вона тренується до запливу. Під час підготовки діти власними силами робили відеозвернення. Я хочу тебе пожелати, щоб ти добилась всього, чого ти хочеш, і ми будемо до тебе болеть і тебе завжди підтримувати. Когда мы поняли и подтвердилось то, что Ольга жива, здорова, что она переплыла все-таки залив и все прошло успешно, то нашему счастью и спокойствию не было предела, потому что наконец-то мы успокоились, потому что очень переживали за ее здоровье. Ми розуміли, що цей подвиг вона совершала ради нас. Вони дивляться, як Ольга виходить на берег. Протягом року вона збирала пожертви від небайдужих українців та іншоземців. До 10 тисяч доларів, як планувала, не дотягнула кілька сотень. Незабаром привезе їх до Харкова. Всі ваші мечти завжди збувались. Щоб ви робили все можливе, тому що ви можете досягти всього, що ви тільки захочете. Пока! Пока! На скайп зв'язок не прийшов Костя. Він у комп'ютерному класі монтує відеопривітання із фотокарток, які зробив уже не вдома. Хотів перепросити у матері, від якої кілька разів утікав. Ну, я вирішив, як би, просто останній раз, як би, приїхати до неї. Хотілося б, щоб простили і поняли з одної сторони родителі. Нині у нього є дівчина. Нещодавно вони переїхали із цього вагончика до її батьків. Хлопець каже, у них стосунки серйозні і через них він ніколи не повернеться на вулицю. Вчинок Ольги Цуюкової він називає нереальним. Думав про це чи не щодня, адже знав, наскільки необхідна підтримка. Розповнив, як я в дитинстві річку вирішив переплисти. Вийшло, що мене тільки друзі підтримували. Я переплыл все-таки.